Покажіть варіант, що містить корінь рівняння 2 відняти х по модулю дорівнює 0,1. Розв'яжемо це рівняння. Мінус х по модулю залишаємо, дорівнює 0,1. Двійку переносимо, змінюємо знак відняти 2. Отже, мінус х по модулю дорівнює 0,1 відняти 2 – це мінус 1,9. Ділимо ліву і праву частину на мінус 1. Отримаємо х по модулю дорівнює 1,9. Якщо х по модулю дорівнює 1,9, то підмодульний вираз х може бути 1,9 або х може бути мінус 1,9, оскільки модуль забирає мінус. 1,9 по модулю це буде 1,9, і мінус 1,9 це теж по модулю 1,9. Отже, корені цього рівняння 2, 1,9 і мінус 1,9, і варіант Б.